Ми живемо з вами в світі тотальної брехні або напівправди. І це стосується не тільки України, це стосується світу взагалі. Проблема в тому, що ви нічого не можете перевірити, нічого не можете довести і нічого не можете спростувати. Тому звичайні громадяни, особливо довірливі, особливо ті люди, які хочуть жити просто своїм життям, але яким не дають, тому що вони часто знедолені, бідні і з надією дивляться на чиновників. А чиновники використовують все для того, щоб маніпулювати вами. Вони хочуть, щоб ви були бідні, нещасні, щоб у вас не було статків, щоб у вас не було особливо майна. Вони хочуть, щоб у вас була робота, яка від зарплати до зарплати. Вони цього хочуть, тому що тоді ви будете на них дивитись і сподіватися, що вони для вас щось зроблять. І тому в Україні, переходимо до нашої країни, так тяжко формується середній клас. Адже середній клас – це люди, у яких є квартири, автомобілі, хороша робота, бізнес, якісь заощадження. І вони дивляться на політиків зовсім по-іншому. Вони пред'являють до них зовсім інші вимоги. Вони повинні бути освіченими, вони повинні бути вихованими, вони повинні менше маніпулювати, більше спілкуватись. І головне, якісно виконувати свою роботу. Чому я це все розповідаю? Я хочу, щоб зараз на невеликому прикладі ви помітили, як українським народом намагаються маніпулювати різні сили, які роздирають і до того знедоленого українця. Чому роздирають? А тому, що вони хочуть бути біля влади. Вони хочуть продовжувати ділити наші гроші, вони хочуть сидіти у владних кабінетах. Вони хочуть управляти і нав'язувати нам свою думку. Дослідження, проведене групою Рейтинг, свідчить про те, що 58 громадян у побуті розмовляють лише українською мовою, і тільки 9% російською. Ось так дав таке опитування, зробив Рейтинг соціологічна компанія. Я в себе в Телеграмі. А ми скромні люди, у нас в Телеграмі 180 тисяч, не так багато, звісно. Ми не претендуємо на науковість, але я поставив, Телеграм ведеться українською мовою, коментарі пишуться практично українською мовою всі. Але я поставив опитування, чи вірять громадяни отакому дослідженню? Напишіть ви в коментарях, чи вірите ви отакому дослідженню? 58 громадян в побуті говорять лише українською, і тільки 9% російською. Так ось, 7% громадян вірять ось цьому дослідженню, і 93% не вірять цьому дослідженню. Ну, ми пішли далі. Ми ті ж самі питання поставили тим, хто читає наш чат. Проголосувало майже 15 тисяч людей. 15 тисяч. Скромні дані, не так багато, але 15 тисяч. І так, якою мовою в побуті спілкуєтесь ви? Цікаво порівняти результати нашого опитування, скромного, не соціологічного, з офіційними джерелами. І так, 30% переважно українською, 40% переважно російською, 25% українською та російською, і 5% зазначили свій варіант. От у мене питання до тих, хто в групі Рейтинг проводив дослідження. Ви його як проводили? Ви його для чого проводили? Ви самі україно-російськомовні, які ви мовні? Для чого ви цю тему знову будоражите? Ми вже знаємо з вами, що на фронті і україномовні, і російськомовні, і суржикомовні. Для чого знову ця тема? Починаючи з Ющенка, який, на моє переконання, є найгіршим президентом України, з певних суб'єктивних причин, так ось від його часу, як він пішов з посади, як він ще був на посаді, ця тема почалась. І продовжується вже в Україні, це вже я не знаю скільки, 15 років, напевно. Оце мовне питання, релігійне питання, бджолярне питання, ну маю на увазі, той бджоли розводив, культурне питання. І оце постійно нав'язування оцього поділу людей. Скажіть мені, будь ласка,
Це секрет, що в Україні дуже багато російськомовного населення. Це секрет для когось? Це секрет, що в Україні багато україномовного населення. Це секрет для когось? Хто реально сприймає російськомовне населення або просто людей, які говорять російською також? Вони всі українці, які живуть в Україні, розуміють українську мову. Хто вважає, що це дійсно загроза національній безпеці і обороні? От хто так вважає? Є сфери, які визначені, де державна мова пріоритетна і домінує. Це мова ділових паперів, це обслуговування в органах державної влади, але якщо ви прийдете і будете російською з чиновником говорити, можете експеримент провести. Скільки чиновників зроблять вам зауваження і скажуть, що він не буде вас обслуговувати? Мені просто цікаво. Скільки людей скажуть, що вони вас не розуміють? Освіта також здійснюється українською мовою, але може бути і англійською за там, запитом і можливостями громадян. Скільки ще буде оце питання тягнутися? Вже військові багато разів сказали, що це не та тема, за якою потрібно розділяти українців. Тим паче, що вони не розділені. Від того, що ви знаєте українську, російську, англійську, німецьку, ви не стаєте ворогами країни. Я хочу нагадати, що після Другої світової війни на теренах колишнього Радянського Союзу, включно з Україною, діти в школі вчили німецьку мову. Німецьку мову ворога, який прийшов, вбивав, стріляв там і так далі. Знищив мільйони людей. Вивчали німецьку мову. І не асоціювали її з німцями. Просто це була німецька мова. Мова тогочасних багатьох паперів, вона сьогодні є однією з ключових в Європейському Союзі. Чому продовжується мусолення мовного питання? Якщо це потрібно владі, то влада збільшує книгодрукування, влада збільшує якісний україномовний контент, і він дійсно збільшується. Влада сприяє тому, щоб була англійська мова домінуюча. Я вчора був на новини Лайф, і там бачив, що показують уривки з газет іноземних, там Bloomberg був, і ще якась була, реально англійською мовою, але супроводжують пояснення. Оце нормально. Оце нормально, так громадяни вчать англійську мову. А то в державі тільки декларативно зазначили, що ми вивчаємо англійську. Англійська майже вже друга там офіційна, ну не офіційна, але мова паперів там і так далі. Але ж нічого не зроблено. Нічого не зроблено. Тому так, частина українців залишається російськомовною. Вони не є ворогами українського народу. Просто так повелось, так в сім'ях в них. Багато переходить на українську мову, багато перейшло на українську мову. Молодь взагалі дуже україномовна, і це ось так еволюційним шляхом здійснюється. Чому потрібно отак на силу розривати, чому потрібно знову штрикати комусь цим в носа і знову намагатися грати на мовній карті? Для чого це? Тим паче, що саме мовну карту взяв собі за основу Путін і приписав собі як боротьбу за російськомовне населення в Україні, бо його нібито утискали. Його ніколи не утискали, ніколи такого не було. А ось такі дослідження, от вони і підкреслюють, що ось подивіться, для чого це робити, кому це потрібно. У мене відповіді немає. Можливо, є відповідь у вас. Ну, а група Рейтинг, ну, що вам сказати? Респект в лапках. Бережіть себе, не забувайте підписуватися.